До телеканалу «М-студіо» звернулися робітники Ужгородського військового лісництва стосовно самовільної вирубки дерев в 77-му кварталі, що знаходиться в Мукачівському районі біля села Шенборн. Щодо звинувачень з боку Михайла Куцина в адресу майстрів лісу, що це нібито вони дали вказівку незаконно рубати дерева, начальник Ужгородського військового лісництва сказав наступне. Ті самовільні рубки спричинені з подачі по недбалості лісників, в першу чергу, бо вони до того допустили. Я був звільнений у 13-му році, Куцин Михайло Михайлович працював тут лісником. Наразі Ужгородське військове лісництво направило всі необхідні матеріали у правоохоронні органи. Перед тими самовільними рубками граби були зрубані два дерева дуба, матеріали яких вже спрямовані у міліцію, і на тих самовільних дубах двох затримали Куцина самого. Матеріали вже в міліції є, і ви можете ознайомитися в Мукачівському міськвідділі. Матеріали вже нами скеровані. Туди там буде розстеження. Одразу ж після виходу сюжету в ефір начальник Ужгородського військового лісництва видав наказ про проведення позапланової ревізії майстерської дільниці 17-18-19. Ми провели там контрольну перевірку і ще там дооблікували декілька пнів. Ну і будемо приймати міри, бо, якщо чесно, не очікували ми такий результат перевірки. В результаті ревізії стало відомо, що завдано збитків державі більше ніж на 100 тисяч гривень. Рахунок незаконних тих порубок, як тут казав керівник, виданий наказ про проведення службове розслідування щодо наших працівників лісової охорони і наказ про проведення ревізії. Ревізія вже завершена, а службове розслідування буде проведено протягом 1-2 тижнів. І ми на підставі комісії прийме рішення щодо притягнення до відповідальності як наших працівників. Лісники там, вони порядні люди і будуть наказані, за свою недбалість будуть наказані. Тож, хто насправді самовільно рубав молоді дерева в 77-му кварталі Ужгородського військового лісництва, має встановити слідство. Справою займаються правоохоронці. В свою чергу, в Ужгородському військовому лісництві запевнили, що не дозволять, аби подібне повторилося знов.